Біля села Красне Березанського району сталася аварія. Загинув чоловік. У Миколаєві діє пункт прийому каштанів. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні, 9 жовтня, близько 4:00 ранку на 83-му кілометрі автодороги М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Красне Березанського району водій евакуатора «Хюндай» за попередніми даними не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 41-річний водій від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці події. Подія кваліфікована за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавлення права керувати. Перша партія строковиків з Миколаївщини призову «Осінь-2019» відправлена на Львівщину. В селі Старич для них триватиме курс молодого бійця. Слава Україні! Героям слава! Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати. І не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик должен кожен служити. Ну, прийшлось йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити вже якось так, мужський колектив. Нравиться вже. Я взагалі хотів морські. Мій батько морської піхоті служив. Я хотів морську піхоту. Сказали, підеш в президентський полк. Теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників. З них 360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявки юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві діє пункт прийому каштанів. Містяни можуть здати зібрані плоди та отримати за них гроші. 59-річний Сергій Чохутов побачив оголошення про збір кінських каштанів та вирішив долучитися. Приніс на пункт здачі вторсировини мішок. Його кладуть на ваги. 1 кілограм коштує 2 гривні. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста. Благодарю. Я побачив об'явлення. Я побачив оголошення про прийом каштанів, дізнався ціну і вирішив у вільний від роботи час, оскільки я працюю водієм, зайнятися збиранням. Тобто це і користь для міста, прибирання сміття, та в той же час якась користь від каштанів. Зібрав 14 кілограмів, заробив 28 гривень. Гроші, звичайно, невеликі, але все ж таки якась копієчка на хліб буде. За сьогодні миколаївці здали 160 кілограмів каштанів, а від 1 вересня – 40 тонн. Зібрані плоди щотижня привозять до міста Бровари, де знаходиться основний пункт прийому. Звідти експортують за кордон.
Плоди конського каштана. Плоди кінського каштана закуповують фармацевтичні компанії. З них виготовляють медпрепарати. Також каштани закуповують на експорт. Плоди кінського каштана містять есцин. На його основі виготовляють лікарські засоби проти варикозного розширення вен. Умов для прийому як таких немає. Головне, щоб каштан був очищений, без шкірки і все. Ніяких більше критеріїв для прийому каштанів немає. В Миколаєві ростуть виключно кінські каштани. Саме цей сорт використовують у фармацевтиці. Перш за все, це чудовий венотонік, тобто він сприяє розрідженню крові, зміцненню стінок судин. Каштани використовуються дуже активно при венозних застоях, варикозних розширеннях вен, тромбофлебітах, при геморої. Використовуються настоянки, використовуються мазі, використовуються свічки на основі якраз кінського каштана. Миколаєві каштани прийматимуть до кінця жовтня. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.